Перевірити усі церкви Московського патріархату та накласти санкції. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони. Тим часом у Чернівцях активісти вимагали від проросійських священників не шкодити нашій державі і відмовитись від настанов країни-агресора. Виправдовування духовенства та категоричність містян у матеріалі журналістів «Сі4». Наразі ми перебуваємо біля Свято-Миколаївського собору Української православної церкви Московського патріархату, де якраз таки відбувається мітинг проти Московського патріархату в Україні. Головна умова активістів – перехід церков і священнослужителів до Православної церкви України. В той час, коли наші хлопці гинуть на фронті, у запеклих боях з російськими окупантами, поширюються методички загарбників щодо ведення богослужінь та виправдовують вторгнення Російської православної церкви України на теренах нашої області, також на теренах України. Мітингувальники вважають, треба розпочати детальні перевірки та навіть кримінальні провадження щодо тих священників, які поширювали проросійські наративи. Путін – це зло, яке має піти в небуття разом з усіма, хто підтримує Росію і ворога, агресора. Отець Георгій, священник із Сторожинеччини, подібні акції вважає провокацією та брудом. Я теж служив в армії, знаю, що таке армія. Які армії? Я служив при Совєтському Союзі ще до 86-88 года. Я теж служив, було мірно все. Ну, був Афган, понятно, що був Афган тоді, да. Ну, було мірно, слава Богу. Зачем это кашу варить? Ну, скажіть мені, будь ласка. Зачем Росія напала на Україну? Ну що, я винуват на цьому. Зачем? Зачем ви підтримуєте Росію? Я підтримую Росію. Не ви особисто, ваша церква. Та поки чернівецький репортер слухав священнослужителя УПЦ, громада висловлювала власну думку. Московського папа! Московського папа! Священники самого храму відмовчувались. Вони навіть закрили вхід на територію собору не тільки для журналістів та активістів, а й для самих вірян. Чернівчанин Іван прийшов помолитись за рідних, але йому довелось чекати біля воріт. Поки що такої нагоди нема, але віруючі люди, вони терпеливі, це для них характерно, тому будемо надіятися, що все закінчиться мирно, без якихось там непорозумінь. За словами учасників акції, вони хочуть лише показати справжнє обличчя Московського патріархату та не планують жодних провокацій. За порядком прослідкували працівники поліції, щоб не відбулось сутичок та особистих конфліктів між сторонами. Акція була анонсована, військова адміністрація погодила, тому ми виконали свою функцію чітко та в відповідності до тих повноважень, які нам делегував законодавець. Зауважимо, саме у цьому Свято-Миколаївському соборі минулого тижня Служба безпеки України провела скандальні обшуки, під час яких правоохоронці знайшли викривальні документи, що пов'язують священників із російською ФСБ. 90% того, що на нас прийшли москалі нас загарбати, винувата саме Московська церква, яка є на території України. І її не має тут бути. Не має бути церкви ворога на території України. Слава Україні! Максим Берник, Діана Чиєк, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».